Вітаю, шановні друзі. Безумовно, вся країна зараз живе новинами з Вовчанська, з Харківської області. Звичайно, всі дуже занепокоєні раптовим наступом російських військ. Хочу наголосити перше. Дуже важливо не допустити паніки. Ні в якому разі не дозволити впадати в депресію. Не похитнути нашу віру в те, що перемога врешті-решт буде за нами. Але і зробити необхідні кроки, без яких перемогу буде досягти значно важче. І не вестися на батафірми влади, які стверджують, що все, що зараз розповсюджується про об'єктивні новини в Харківській області, є або російське ІПСО, або проїски опозиції, або наслідок недружніх до України дій партнерів. Це не перше, не друге і не третє. Сьогодні під час нашого брифінгу ми хотіли би зупинитися на декількох, на нашу думку, дуже важливих складових поточної ситуації. Реальність може бути надто суворою для тих, хто вже третій рік живе в якомусь віртуальному середовищі і думаючи, що постами в соціальних мережах вони точно все відрегулюють і заколихають. Сьогодні це шкодить державі. І я думаю, що не дарма сьогодні Європейська федерація журналістів оприлюднила дуже важливу заяву про те, що єдиний марафон своєю брехливим лайном ніяк не кореспондується ні з європейськими свободами, ні з рухом України до початку переговорів про членство в Європейському Союзі. Отже, нам час робити висновки. Якщо висновки не будуть зроблені, і саме цьому присвячений наш брифінг, то Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, всі ці події будуть постійно повторюватися. І вам будуть постійно казати, що це якесь диво. Перш за все, ми наголошуємо, що не завершена побудова фортифікаційних споруд трьох ліній оборони. Це в повній мірі стосується Харківської області. І тут я хотів би просто підняти історію цих позицій. Ми наголосили на необхідності термінового будівництва фортифікаційних споруд з початку осені, в вересні 2023 року. Хочу, щоб наголосити вам історію, бо тоді сказали, що навіть згадування про будівництво фортифікацій оборонних споруд є шкідливим для нашого блискучого контрнаступу. Разом з тим, я хотів би, щоб ми вивчили уважно досвід росіян, коли за кожним кілометром на півдні була закріплена або велика державна російська промислова група або відповідна область. І менше ніж за два місяці були побудовані ешелоновані лінії оборони від мінних полів і зубів дракона, які простягалися на 30 кілометрів вглиб. І сьогодні саме це було основною перешкодою для нашого контрнаступу влітку минулого року. Ми маємо свій досвід 14-15 років. І я маю право так стверджувати, бо тоді, саме за моїм наказом, була організована розробка, проєктування і будівництво фортифікаційних споруд, яке почалося наприкінці 2014 року, і по левовій частині ділянок було завершено за 2-2,5 місяці.
Хочу наголосити, що в уряді за це відповідав віце-прем'єр Зубко, що в кожній області мала чітка позиція по відстані від 17 до 30 кілометрів, за яку несли відповідальність область, були визначені ціни, які мають дорівнювати будівництво кожного ВОПу. І на сьогоднішній день ця ділянка, точніше тоді, коштувала не більше 3,5 мільйонів гривень. Друзі, порівняйте з поточними цінами. Ви будете шоковані, бо зараз витрачається в десяток разів більше. В десяток разів. А тоді, якщо хтось не вкладався в вартість будівництва, це покривалося, якщо були якісь особливості рельєфу або місцевості, покривалося це за рахунок місцевих і обласних бюджетів, або за рахунок компаній, підрядників, які це будували. І друга позиція в адміністрації моїй, за це відповідала Наталія, яка на сьогодні Анінкова, яка має величезний досвід в організації і координації, позиції координувала вона голів обласних державних адміністрацій. І тому ви можете легко перевірити, починаючи від голови Тернопільської адміністрації, який зараз воює в складі 10-ї гіркоштурмової бригади Степана Барни. Ви дуже добре пам'ятаєте, коли наш колега, депутат Олег Барна, загинув героїчно в складі 68-ї бригади. Це Олег Синютка, який зараз є першим заступником голови Європейської солідарності і народний депутат. Це Київська обласна адміністрація, де наш колега, голова обласної партійної організації Георгій Цигаришвілі, який також воює сьогодні на фронті, тоді відповідав за ці позиції. Наголошую, за 10 тижнів були повністю побудовані лінії оборони з бетонними перекриттями в 2 поверхи, з габіонами, з облаштуванням траншей, з усіма необхідними ходами, повністю відповідали проєктам, які були зроблені за дорученням Міністерства оборони, і було дуже суворе прийняття це на озброєння. 3 лінії. Перша лінія забезпечувана була Збройними силами, їх експлуатація. І будувалися вони, я був особисто багато разів на будівництві, будувалися вони на відстані дуже, ми бачили позиції ворога. І я твердо переконаний, що на сьогоднішній день, безумовно, внесши відповідні корективи, ми мали це робити з вересня минулого року. 2-га лінія і 3-я лінія були під охороною Національної гвардії. Але хлопці, наші воїни, були твердо переконані, що вони знають, якщо що, їм є куди відступити, і вони добре озброєні, там були відповідні засоби розвідки. І саме тому 10 років ми тримали позиції в Мар'їнці, в Авдіївці, в Пєсках, в Водяному, в Золотому, в Часовому Ярі і багатьох позиціях, які, здавалося, для декого, хто відсидів на дивані, ці позиції населених пунктів сплили тільки зараз. Я хочу наголосити, що це абсолютна безвідповідальність, коли затягували з початком будівництва. Бачачи відсутність реакції, в грудні місяці ми запропонували всім фракціям Верховної Ради підписати відповідний проєкт постанови для створення тимчасової слідчої комісії парламенту з забезпеченням необхідних рівень таємності для того, щоб проконтролювати будівництво фортифікаційних споруд. 2 місяці нам обіцяли і не давали підписи. В першу чергу це були монобільшість,
і їх союзник в парламенті ОПЗЖ, до якої, відверто кажучи, ми і не зверталися, і їх членів комісії не передбачалося. Втомившись, 5 лютого нами було зареєстровано проєкт постанови номер 10462 по створенню тимчасової слідчої комісії. Хочу наголосити, що всі фракції, я хочу подякувати і «Голосу», і «Батьківщині», і групам, нам надали своїх представників, крім монобільшості. Вона на довгих 4 місяці заблокувала створення тимчасової слідчої комісії з питань фортифікаційних споруд і блокує це зараз. Чому? А от зараз ми бачимо, що у нас сьогодні будівництво фортифікаційних споруд, на жаль, перетворюється в дуже подібний процес до великого крадівництва. Вони не фінансують фортифікаційні споруди, а зато вони будують дороги. Уявіть собі, як це цинічно звучить, коли більше 300 мільйонів гривень було витрачено на дорогу Вовчанськ-Харків, витрачено номер дороги Т-2104 від контрольного пункту Чугунівка, і вартість, яка була витрачена на ці позиції, складає 369 мільйонів 500 тисяч гривень. Це 23-й рік. І в 23-му, і в 24-му роках десятки мільярдів гривень виділяються на будівництво доріг. Замість того, щоб купити техніку або забрати техніку, позичити її або з відповідною компенсацією в дорожньо-будівних монстрів, які брали безпосередньо участь в великому крадівництві. І зараз, щоб ця техніка працювала в складі або ДССТ, служби на транспорті, або в наших інженерних підрозділах, полках і бригадах, включаючи командування сил підтримки, для того, щоб зараз цією технікою, цим бетоном, цими габіонами терміново озвучити позиції, які будуть захищати скрізь, щільно. Скрізь мають стояти зуби дракона, скрізь мають стояти бетонні споруди, скрізь мають бути забезпечені засоби радіоелектронної боротьби і активні засоби протидії військовим розвідкам. І ще одна дуже важлива позиція – це є натівська програма «Save Soldier» – «Захисти воїна». Звичайно, що в нормальній позиції там є все від форми і берців, від бронежилетів і кевларових шоломів до розгрузок, тепловізорів, лазерних дальномерів, засобів зв'язку, дронів, зброї, боєприпасів, активних тактичних наушників, тактичних окулярів, тактичних перчаток, багато іншого, но зараз ті, хто були в першій лінії, навіть якщо це були бійці тероборони, навіть якщо це були підрозділи, які відведені від відновлення боєздатності, вони мають в своєму розпорядженні розвідувальні дрони, вони повинні мати в своєму розпорядженні достатню кількість FPV-дронів, вони повинні мати в своєму розпорядженні можливість координувати вогонь артилерії, і тоді колони росіян, які перетинають кордон, мають бути знищені. Ворог іде не в чистому полі, бо в Харківській області, де є болота вздовж кордонів, ніхто не пішов. Ви пам'ятаєте нашу поїздку в Козачу Лохань? Там на сьогоднішній день вони хотіли піти і зупинилися. Я хочу окремо відмітити не тільки командування сил підтримки, які працюють вдень і вночі з ризиком для життя, але мають більше фінансування і, головне, техніку. Я хочу відмітити і наших військових розвідників, які своєчасно забезпечили інформацію про наступ росіян в Харківській області на конкретній ділянці. Але у наших підрозділах всього цього не було.
І тоді ми, замість того, щоб займати позицію критиканства, ми зробили дуже важливі висновки. Ми передали техніку, ескаватори, FPV-дрони, мавіки, в тому числі і бригадам, які зараз розташовані на цих позиціях. 6 ескаваторів пішло в Сумську область. І це було після поїздки наших депутатів, які переконалися на власний досвід, що просто фізично не було техніки. Ці ескаватори, які закуплені за рахунок коштів мого фонду, і в повному обсязі були передані на кордон. При, до речі, перешкоджанні нашої діяльності окремих представників контррозвідки. Це було як на північний кордон, так і на кордон східний. Хочу наголосити, що додатково до цього бригадам, які зараз там розташовані, і нашій дружній 57-й бригаді, і ми будемо продовжувати цей процес, в тому числі відкликаючись на звернення Юрія Бутусова, і батальйону тактичній групі 82-ї бригади, яким ми встигли тиждень тому передати більше 200 FPV-дронів, і на сьогоднішній день саме ними вони будуть нищити росіян, які рвуться к Вовчанську, намагаючись його оточити. І думаю, що зараз, на цьому тижні, ми також будемо проводити необхідні кроки в цьому напрямку. Додатково до цього, я хочу наголосити, що ми всього закупили 39 ескаваторів, і лише 20 із них вже передані в військовим частинам. Оце цифри, які ви, якщо можна повернути, це цифри, які зараз влада витрачає на будівництво доріг. 40 мільярдів, 44 в 23-му році і 17 мільярдів в 24-му році. Уявіть собі, це 60 мільярдів гривень. Можна було два рази огорнути фортифікаційними спорудами всю лінію зіткнення і лінію загрози з Російською Федерацією. Друга позиція – це є необхідність звернення до наших партнерів. Хочу проінформувати вас, що сьогодні я звернувся до послів країн Великої Сімки, бо крім надання зброї, життєво необхідно сьогодні отримати техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Це і ескаватори, і навантажувачі, і крани, і бульдозери, і все таке інше. І ми будемо використовувати як зустріч і координацію з керівництвом держав та урядів, так і наші міжпартійні контакти, де буде окреме звернення до позицій, по яким ми будемо просити допомоги. Хочу наголосити, що затягування з розглядом нашої комісії по тимчасовій слідчій по розслідуванню будівництва фортифікаційних споруд, відповідальність за все, що відбувалося, і те, коли не було куди відступати нашим частинам військовим з Авдіївки, і те, що відбувається в Часовому Ярі, і те, що зараз відбувається в Вовчанську, несе Верховна Рада в частині монобільшості і спікера. Бо він і вони блокують постановку і голосування цієї комісії. І тому наша фракція, і ми звертаємося до інших фракцій, вимагає негайного скликання чергового засідання Верховної Ради для розгляду цього болючого питання і заслуховування членів уряду і представників Збройних сил для того, щоб визначитися, чим ми можемо допомогти. Чому я кажу членів уряду, а не конкретного міністра? Тому що нам невідомо, хто особисто і безпосередньо відповідає за будівництво фортифікаційних споруд. Раніше це був у нас це був регіональний віце-прем'єр. Зараз вони зняли Кубракова,
Напевно, будуть намагатися на нього повісити. Напевно, пан Федоров, бо він за все у них відповідає, від ДСТЗІ до Бетафірм. Наша позиція, що якщо вони не знають, хто за це відповідає безпосередньо прем'єр-міністр України. І на цьому засіданні ми маємо заслухати прем'єр-міністра і військових про стан будівництва фортифікаційних споруд, про стан загроз для держави і про заходи, які ми можемо негайно втілити в життя. Досить двотижневих перерв в роботі Верховної Ради. Під час війни це абсолютно неприпустимо. І хочу наголосити, що той, хто він скликає, особисто буде нести відповідальність за цю позицію. Ми щойно, хочу оприлюднити, отримали відповідь на те, а скільки ж держава поставила, на один крок назад, скільки держава поставила дронів після того, як минулого року були перерозподілені кошти ПДФО і були виділені десятки мільярдів гривень ДСТЗІ на закупівлю дронів. Перше, з чого вони почали, це були заарештований голова ДСТЗІ за корупцію. Але вони не змінили абсолютно дивну позицію, коли замість того, щоб дати можливість закупати самим бригадам, а достатньо переговорити з нашими військовими і перевірити, коли в комбріга немає або в комбата немає дронів, він знайде через волонтерів найдешевше і витратить один тиждень на того, щоб закупити дрони. Ці витрачають більше як півроку. І сьогодні, за інформацією, яку нам надали, вона складає, ми не можемо її зараз оприлюднити, бо вона ДСК, але є відкрита цифра, що станом на квітень війська поставили 145 тисяч дронів за державний кошт. Хочу наголосити, що в той же час, з минулого року до вже там кінця квітня, може один місяць різниці, фонд Порошенка поставив силам оборони 15 520 дронів. І це, якщо ви порівняєте дві цифри, це 10% від того, що могла б спромогтися вся українська держава. Ну, звичайно, ми вважаємо неприйнятним цю позицію. І зважаючи на те, що на початку ми поставляли 2 тисячі FPV-дронів на місяць, зараз темпи постачання зросли до 4 тисяч, і ми дуже ретельно шукаємо ресурси для того, щоб забезпечити подальше щомісячну кількість FPV-дронів, які мають надійти на фронт. А загальна кількість, яка була, загальна вартість об'єктів, які були передані Збройним силам України, сьогодні вже далеко перевищила 5 мільярдів гривень. І ми ще раз наголошуємо, ми маємо навчитися робити висновки. Ми маємо створити уряд національної єдності, який вже має бути перетворений в уряд національного порятунку. Ми маємо негайно зустрітися з президентом для того, щоб єдиним фронтом дати відсіч росіянам. Ми маємо зберегти державу Україну як відповідальні державні діячі. І допускати того, що зараз відбувається з будівництвом фортифікаційних споруд, з забезпеченням Збройних сил, з фінансуванням корупційним інших видатків від будівництва доріг до фінансування єдиного марафону. Це, ще раз підкреслюю, відповідальність уряду, відповідальність монобільшості. Ми цього не будемо терпіти, і ми це зупинимо. І ще раз хочу наголосити, ніякої паніки, нічого Харкову не загрожує. Вовчан і правильно роблять, евакуюють. Там вже залишилося дуже-дуже мало людей, але нам треба зробити висновки з Маріуполя
і більше не допускати людських трагедій. Але нам треба робити висновки з помилок, притягати до відповідальності тих, хто своєю бездіяльністю або корупцією ці помилки робить, і захистити, і зберегти Україну. Слава Україні! Дякую, Олексій. Пропоную зараз подивитися короткий уривок про те, як будували фортифікації за попередньої влади. Лінію оборони України будує вся Україна. Розмір від 40 до 50 гектарів. Практично 14 тисяч вагонів, які прийшли з матеріалами для того, щоб це побудувати. Задіяно більше ніж 5 тисяч осіб. Це тільки зараз. Можу сказати, що обсяг таких робіт є відтерпи, які ми здійснюємо, це є безпрецедентно. Залізобетонні коробки заривають у землю екскаваторами. Бліндажі мають захищати бійців під час артобстрілів. Запрошуємо до нас в апартаменти. Був перелік об'єктів входили будівництво безпосереднього окопів, бліндажів, капанілів, габіонів, встановлення доків, капітальних споруд. Вартість кожного об'єкта становила в межах 3 200 000 гривень, які спрямовані були з державного бюджету на будівництво цих укріплень. Це була перша лінія оборони. Вона практично стала притик з ворогом. У 2014-2015 роках будівництво фортифікацій було одним із ключових завдань кожної обласної адміністрації. Львівщина, як і кожна область України, мала свою ділянку на лінії зіткнення з московитами. Ми мали можливість будувати першу, другу і третю лінії оборони. Таким чином, щоб не пропустити ворога вглиб країни. З бетону, з відповідних засобів, спроєктовані військовими проєктантами, ці захисні споруди стали надійним прихистком для українських воїнів. Вони не тільки зупинили можливість ворога просуватися вглиб країни, а й вони стали перепоною для того, щоб в подальшому ворог не здійснював атак всередину країни. Побратими, які служили там в 24-й бригаді з Тернопільської області, в тому числі і товариш голова адміністрації з Тернопільщини, він служив ті ж самі 24-й бригаді, і вони мали можливість там якраз перебувати завдяки цим фортифікаційним спорудам, і вдалося протриматися достатньо довго по нинішній гнилках. Ці фортифікації втримали ворога і на початку повномасштабної агресії 2022 року. Недаремно Мар'їнку, Авдіївку, Піски ми обороняли якраз на тих війнях, які були сполучені ще в 2014-2015 роках. Дякую дуже. Шановні колеги, як відповідальна політична сила, Європейська солідарність виходить з того, що громадяни України мають право знати і повинні знати, які є реальний стан справ, і найголовніше, що влада робить для того, щоб вирішити проблеми. Тому що від паніки рятують не солодкі казочки і не міфи, які потім розвінчуються життям, а розуміння, що влада усвідомлює проблеми і робить конкретні речі для того, щоб ці проблеми вирішувати. Ви якраз бачили, як в 2014-2015 році робилися оборонні споруди. І якраз це дозволило і тоді втримати ситуацію, і дуже зменшилося бажання у рашистів тоді продовжувати наступ на Донбасі. І зараз фактично поламати путінський бліцкрік і зупинити на дуже тривалий термін власне російські війська на цих лініях. Натомість зараз, як Петро Олексійович вже говорив в своєму виступі, нам дуже довго розказували, що не були потрібні оборонні споруди, бачите, був контрнаступ і подібне, але ми бачимо, що навіть ворог, попри те, що він ліз з усіх сторін, все одно окопувався, проводив якраз фортифікаційні роботи. І справді, ще з минулого року ми закликали, щоб влада проводила такі роботи для захисту українських військових. Не маючи відгуку, вирішили подивитися, яка є ситуація в полі в реальному вимірі. І в березні
народні депутати Ірина Геращенко, Артур Герасимов, Вікторія Сюмар, Володимир Ар'єв'я якраз відбули до Сумської області для того, щоб подивитися, оскільки була дуже чітка інформація про те, що ворог накопичує сили. В заявах рашистів звучав Харків як одна із можливих цілей, а Суми – це дуже потужний фланг, який дозволив би рашистам загрожувати і Харкову, і далі Україні. І тому дуже важливо було зрозуміти, яка є ситуація насправді. Подивились безпосередню лінію кордону, подивилися опірні лінії, другу, третю, і, чесно, воно так морозець трохи по шкірі, тому що виявилося, що, м'яко кажучи, система не була готова. До речі, після нашого візиту, як ми потім дізналися, місцева адміністрація отримала там по адміністративній своїй лінії певні стимули, і після того якісь роботи почалися, але власне, що якісь роботи. Після того фондом Петра Порошенка було прийнято рішення про системну допомогу Сумській області. Було, як ви на екрані бачили, доставлено техніку, власне, це з нашої поїздки, але вже на початку квітня надійшла техніка, 6 екскаваторів, пилорами, те, що просили військові. Військові, до речі, просили найелементарніше від бензопил до навіть одноразового посуду, тому що із тим були питання. І от весь цей комплекс від екскаваторів і пилорам до вантажівок, до планшетів, до шансових інструментів був поставлений в бригади забезпечення. І перед Великоднем ми з керівником нашої Сумської територіальної організації Вадимом Акперовим подивилися, як працює ця техніка, що відбувається, і маю сказати, що військові дуже вдячні, тому що саме це, як вони кажуть, дозволило нарешті розпочати повноцінні роботи. Причому роботи там ведуться і безпосередньо біля кордону, і на віддаленні, на другій, третій лінії. Вони дуже поспішають, вони дуже намагаються встигнути, щоб не повторити харківського сценарію. Але це та конкретна допомога, яка якраз дозволила військовим виконувати свої задачі. І зараз дуже важливо, щоб влада не перешкоджала такому досвіду, не ставила палиці в колеса, а навпаки запозичувала, могла, держава завжди вміє масштабувати процеси. От це зараз якраз той випадок, коли треба в парламенті справді зустрітися, обговорити проблеми і знайти спільно вихід, що треба зробити, як поділити кошти не на дороги, а на фортифікації, дрони і засоби радіоелектронної боротьби, проконтролювати, щоб ці кошти йшли безпосередньо до призначення, створити парламентську комісію для того, щоб контролювати цей процес. І тоді ми справді можемо бути спокійні, що держава робить все від неї залежне. Дякую. Слово Ірині Геращенко. Шановні колеги, завжди дуже неприємно визнавати, коли у ворога є якісь переваги. І навіть героїчна наша армія, Збройні сили України говорять про те, що лінії так звані Суровікіна – це ті фортифікаційні споруди, які в три пояси на всіх окупованих територіях, тільки де заходить ворог, от вони починають будувати мініполя і в три рубежі ці лінії Суровікіна. Які в Україні, от ім'я якого цього видатного діяча державного мають носити оці лінії, яких не існує? Чи це мають бути лінії Фьодора? Чи це мають бути лінії Шмигаля, чи це лінії Кубракова. Знаєте, Збройним силам України все одно. Головне, аби вони були. Як правильно зазначив Петро Олексійович, немає прізвища, хто за це відповідає, тому що успіх тут сім батьків у нього. Да? А коли є проблема, то в уряді неможливо зрозуміти, так чиї ж це лінії от цього умовного Фьодорова, Кубракова, Шмигаля мають АПСати весь український кордон, аби захистити Україну від ворога. Європейська солідарність обов'язково доб'ється прізвища відповідальної особи, яка має стати перед країною і сказати, так, я за це відповідаю, за технічні характеристики, за фінансування і дуже прозоре, щоб там не було корупції. І до мене всі питання. І тому, по-перше, дійсно ми доб'ємося створення ТСК. І ми не просто вимагаємо скликання позачергової сесії, де має це бути проголосовано, а зробимо все для того, аби це питання стояло першим в порядку денному сесії. Це перше.
Друге, дуже важлива історія. Ви знаєте, як правильно зазначив Петро Олексійович, військові, просто черга стоїть за мавіками, за FPV-дронами, в принципі за дронами, тому що без цих очей сьогодні наша армія не може воювати. І проїжджаючи дуже багато підрозділів, ми знаємо, що невелика тільки частина йде від держави, як правило, все йде від волонтерів. Але ті дрони, які йдуть від держави, теж мають дуже дивні характеристики. Іноді вони не відповідають заявленим вимогам бригади. І от нарешті Європейська солідарність добилася того, що ми матимемо на днях 15 травня якась зустріч з керівництвом Державної служби зв'язку, яка чомусь не Міністерство оборони, а саме ця служба відповідає за закупівлю цих дронів для того, аби дуже предметно поговорити і про технічні характеристики тих БПЛА, які закуповуються від держави. І ми від нашої команди зараз хочемо звернутися до військових. Ви знаєте, ми на постійному контакті, ми дуже цінуємо ваші професійні абсолютно характеристики, от ці речі, які ми маємо контролювати. В приват, будь ласка, мені, Петру Олексійовичу, Ростиславу Павленко, в наші соцмережі напишіть ваші питання. Анонімність гарантуємо, деталі тих чи інших дронів, для того, аби ми могли дуже предметно поговорити з керівництвом профільного міністерства і служби Держзв'язку щодо того чи іншого дрону. Аби, знаєте, нам знову не закидали, що це там якась опозиція, яка проти чогось, а конкретно ми, у нас отака папка вже насправді цієї інформації про дуже різні дрони, які поставляються в підрозділи, але будемо вдячні вам за таку інформацію. Це конкретна наша робота. Аби закупали те, що потрібно, і по тим цінам, які воно вартує, а не вдвічі чи тричі більше. Третя дуже важлива історія. Ми пишаємося створеною нашою антикорупційною інфраструктурою. Це дійсно дуже важливо, аби наше і НАБУ, і САП працювали, але от, ну, очевидно сьогодні, коли стільки питань виникає навколо цих фортифікаційних споруд, навколо цих знову таких доріг, здається, що це не пахане поле для роботи наших антикорупційних органів, аби кожна копійка сьогодні йшла на Збройні Сили України. І ми все-таки очікуємо, що ці питання ефективного використання кожної бюджетної гривні саме на безпеку, на оборону, на фортифікації будуть цікавити не тільки опозицію, не тільки наших журналістів-розслідувачів, не тільки військових. Тому що ти приїжджаєш на фронт і там, ну знаєте, просто можна почути стільки про кожен дрон. Скільки він коштує? Які в нього характеристики і чому стільки він обходиться державі? Мені здається, ми разом зробимо велику справу, якщо ми до ума доведемо це в прозорості і ефективності отакий контроль. Ми тут дуже готові до співпраці, тому що це наша спільна робота. І четверте, що стосується фортифікації. Абсолютно очевидно, що коли війна перейшла в оборонну фазу, фортифікації стають частиною нашої стратегії. Це життя наших військових. І знаєте, ми були просто подивовані, коли приїхали з колегами до за кілометрами були від російського кордону. Телеграм-канали Банкової тільки перезбудили, чого там у нас каски, які нам видали військові, не нашого розміру. Оце їх перезбудило. А інше питання, чому в нас там канави по коліно, а не справжні фортифікаційні споруди, попри наше бажання поділитися з цією інформацією, залучити до цієї спільної роботи і керівництво парламенту, і монобільшість, і уряд, і всіх, воно нікого не зацікавило. Це насправді ненормально, тому що питання фортифікації має об'єднати парламент. І ми тут докладемо для цього всі необхідні зусилля. І от ви знаєте, після цього дійсно я дуже хочу подякувати Петру Олексійовичу, який, ну, почув нашу інформацію, сам відвідав безумовно ці фортифікаційні споруди. І зараз нова така програма фонду щодо не тільки зброї, не тільки FPV, не тільки дронів, а саме ескалаторів, саме допомоги по побудові цих фортифікацій. Але ви не уявляєте, ви просто не уявляєте, який шквал запитів сьогодні і від напрямків цілих, і від конкретних бригад іде, будь ласка, ну дайте хоч один ескалатор, ну дайте якусь землерийку і таке інше. І ми хочемо звернутися просто до українського бізнесу, який своєю відповідальністю весь цей час війни показав, наскільки великий внесок спільний робить в майбутню перемогу, так само залучити сьогодні та техніка, яка у вас є будівельна, яку можна
таким чином допомогти тут цим підрозділам будувати ці фортифікації, просто виділити на ці потреби. Готові тут ділитися досвідом, готові в команді разом працювати, можемо дати підрозділи, які про це просять і кричать. І я думаю, що ми разом зробимо дуже важливу і хорошу справу, тому що очевидно, що без усвідомлення нових викликів війни і без, знаєте, не оцих потьомкінських деревень, коли всі слуги їдуть в один якийсь красивий ВОП, фотографуються там і говорять, ось цей ВОП не було побудовано в Оріхові, який був глибоким тилом в 19-му році. Ми так, знаєте, війну не виграємо. Нам треба разом об'єднатися навколо дуже відповідального ставлення до Збройних сил, до українського бюджету і до фортифікацій. Дякую. Я хотів би ще сказати одне дуже важливу позицію. Перше. Ті, хто сьогодні тут виступав, і Барна, і Синютка, і Георгій Цигарішвілі, і інші, це не є речники. Це є ті, хто очолював роботи по будівництву. І якщо треба долучити досвід, прошу дуже. Друга позиція. Ми зараз шукаємо екскаватора. Шукаємо їх по всій Європі. Але там вони дорожчі. Я хочу проінформувати, що ми закупили в національного виробника весь обсяг виробництва на травень, червень, липень, серпень, вересень. І далі просто плануємо, що буде в зв'язку з постачанням комплектуючих. Ми забираємо все. І третє. Дорогі побратими-волонтери, якщо ви маєте можливість спільно з нами знайти недорогий, але надійний, якісний екскаватор. І спільно з нами, 50 на 50, або як ви скажете, купити для вашої військової частини, яка знаходиться на передку, от я вам кажу, що перші 10 заявок ми точно задовольнимо. Звертайтеся до нас, спільно давайте допомагати армії. Моє звернення до бізнесу. Хочу наголосити, що перше, що ми запропонували в вересні, це було дайте нам ділянку. Нам не треба грошей, нам не треба техніки, нам не треба працівників, нам не треба нікого. Ми самі все побудуємо. Від нас, як чорти від Ладана, тікали голови військово-цивільних адміністрацій обласних. Міські спочатку казали, слава Богу, так. Потім проконсультувалися, каже, вибачте, на жаль, не можемо. Приберіть це жахливе політиканство під час війни. Нам треба всім об'єднатися і виконувати заходи, які зміцнюють нашу оборону. І я сподіваюся, що наш сьогоднішній заклик, включно з відповідальністю урядовців, включно з відповідальністю і розгляду на Верховній Раді цих позицій, включно з співпраці з волонтерами, включно з нашими партнерами щодо допомоги не тільки зброєю, а й технікою для будівництва фортифікаційних споруд, все це буде почуто. Бо ми будемо робити все можливе для того, щоб ми перемогли. І наша перемога невідворотня. Отже, не піддавайтесь паніки, не впадайте в депресію. І кожен день максимум можливо робить для нашої перемоги. Ми пропонуємо це робити спільно. Слава Україні!